Доброго дня! Мене звати Анастасія, я юрист з питань сімейного права юридичної компанії «Приходько та партнери». Сьогодні ми поговоримо про основні етапи отримання висновку ЛКК, необхідні документи та роль юриста у всіх цих процесах. Право на отримання висновку лікарсько-консультативної комісії ЛКК в Україні мають певні категорії осіб. Зокрема, висновок ЛКК може отримати особа з інвалідністю. Він видається лікарсько-консультативною комісією медичного закладу за місцем проживання або реєстрації особи. Крім того, висновок ЛКК може бути наданий батькам, які мають дитину з тривалою хворобою, яка перешкоджає виконанню батьківських обов'язків. Також висновок може бути виданий щодо необхідності постійного стороннього догляду за особою з інвалідністю першої, другої або третьої групи внаслідок психічного розладу. Юрист може надати важливу допомогу на кожному з цих етапів – від підготовки документів до консультацій щодо правила подання заяви і отримання висновку. Кваліфікований юридичний консультант може забезпечити необхідну підтримку. Як ми допомагаємо нашим клієнтам? Підготовка документів. Юрист може допомогти у визначенні та підготовці всіх необхідних документів, а також перевірити їх на відповідність законодавству. Подання заяви. Юрист може допомогти з формуванням заяви та її поданням у відповідний медичний заклад. Підтримка під час огляду. Юрист може супроводжувати особу під час огляду ЛКК та надати консультації щодо прав і обов'язків особи. Отримання та аналіз висновку. Після отримання висновку юрист може надати консультації щодо подальших кроків та можливих юридичних дій. Юридична допомога є незамінною у процесі отримання висновку ЛКК. Правильно обрана юридична стратегія та кваліфікована допомога юриста можуть значно спростити процес та підвищити ймовірність отримання сприятливого висновку для клієнта. Для цього телефонуйте за вказаним номером телефону або залишайте заявку на нашому сайті.